Почнемо із надзвичайних новин. Одна із пацієнток обласної лікарні імені Мечникова, яка отримала тяжкі травми в ДТП на Полтавському шосе 9 серпня, померла у клініці. Ще двом постраждалим медики продовжують надавати необхідну допомогу. І ще одна небезпечна аварія сталася 11 серпня на вулиці Павлова. У вівторок близько 9 години ранку вантажний автомобіль «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із маршруткою міжміського сполучення. Зараз поліцейські встановлюють обставини події. Попередньо відомо, що водій вантажівки був тверезим і просто не впорався із керуванням. Дана подія найближчим часом буде кваліфікована за частиною 1 статті 286. У разі, якщо в нас будуть особи, які мають тяжкі тілесні ушкодження, то буде перекваліфікація. Тобто ще попередньо реєстрації в ЄРДР в нас немає. Учасниками аварії було 10 людей, всі живі. Двоє відбулися синцями і переляком. Семеро пасажирів і сам водій мікроавтобуса постраждали більш серйозно. Двох чоловіків із черепно-мозковими травмами середньої важкості привезли у лікарню Мечникова. Одному 30 років, іншому 29. Лікарі запевняють, їхньому життю зараз нічого не загрожує. Ми провели комп'ютерну томографію, ушили эти рваные раны. В настоящее время двое молодых людей находятся в отделении нейрохирургии. У них сотрясение головного мозга. Эти ребята лежат под капельницами, получают лечение. И буквально через несколько дней мы их выпишем на долечение по месту жительства.